Усім привіт! Раді зустрічі з вами! Грудень видався щедрим на події та свята. Є про що згадати. Чи не так? Дійсно, чого тільки не було. І різдвяний концерт, і святкова ярмарка, і заключний лідерський семінар. Але давайте про все по черзі. На Різдво церква провела святкове служіння. Декілька місяців театральний гурток плідно готувався, щоб порадувати нас чудовою виставою під назвою «Кольори Різдва». Ми не тільки дізнались, якими фарбами сповнений день народження Ісуса, але й почули від гостей, що означає Різдво. Це просто день тепла, спокою, щастя неймовірного. Народження чогось нового, світлого, теплого, доброго. Тим, хто ставили сценки, хореографам, всім учасникам дуже класно, дуже прям всім, не знаю, Боже, світло, ви бачили те світло? Нереально. Було досить класно, я вірю, що багато людей спаслося, і Бог нас почув, і загалом всіх з Різдвом, з народженням Христа. Ще одним святковим місцем стала різдвяна ярмарка у парку «Батька і сина». І це було по-справжньому масштабно. Інтерактивний вертеп, контактний зоопарк, різдвяні інсталяції, майстер-класи, фудкорти, ігри, пункти обігріву і колядки. Фух, і це ще не все. Усіх відвідувачів ми зігріли смачними напоями, а співи та розмови наповнювали нас різдвяним духом. Атмосфера сімейна, чудові декорації, чудова їжа, напої, конкурси. Такі вдячні вам, бо це єдине місце в Вішневому, де діти хоч можуть якось відчути свято. Прянички з дітками розмальовуємо, дуже класно виходить, вони смачні, красиві. У мене дружина навчилася робити всі напої вже, якщо в неї не вийде з основною професією, можна кав'ярню їй буде відкрити, в принципі. Дякую всім організаторам, тому що це велика робота. Дякую Богу за те, що він дозволив це зробити. І взагалі в нас крута церква, дякую церкві за те, що вона є. 70 організаторів, 3 тисячі відвідувачів, 2 тисячі розмальованих пряників, сотні усмішок, десятки «Вау, як це смачно!» та «Ух ти, дивись, як гарно!» Ці святкові дні нагадали нам про різдвяне диво і залишили незабутні враження. Ще одна масштабна подія для церкви – це заключна лідерська конференція. На ній зібрались пастори нашого об'єднання з усієї України. Прославлення, проповідь старшого єпископа і підбиття підсумків 2022 року. Наше духовне служіння дало результати, якими ми пишаємось. Усього за рік покаялось 6 тисяч людей, а членів церкви стало більше на 794 людини. 135 дітей посвятили Господу, а також народилось 86 нових сімей. Дива на цьому не закінчуються, а ще більше проявляються з Божою допомогою. За грудень 400 переселенців і 230 членів церкви отримали продуктові набори, а 100 людей – безкоштовний обід. Церква адресно доставила 60 харчових та святкових пакунків людям з інвалідністю і потребуючим. Близько 250 переселенців отримали речову допомогу, зокрема постільну білизну, ковдри, подушки та пледи. А 250 сімей з маленькими дітьми отримали суміші для малечі, засоби гігієни та памперси. Діти раді новим іграшкам, а дорослі вдячні за одяг та взуття. Дякуємо кожному, хто долучається і приносить одяг у відділ соціальної допомоги церкви. Також у грудні ми допомогли дитячому відділенню щелепно-лицевої хірургії «Охмадит». Дітям подарували іграшки, дитячі біблії, харчування та засоби гігієни. Ми пам'ятаємо про постраждалих від воєнних дій. Церква передала понад 200 буржуйок до Бахмуту, Херсонської та Миколаївської областей. А завдяки спонсорам ми передали 26 генераторів помісним церквам. Що ми разом зробили за 2022 рік? Гуманітарна допомога склала 1020 тонн продуктів та одягу. Фінансова допомога – майже 8,5 мільйонів гривень. 48 тисяч переселенців отримали допомогу від церкви. 22 тисячі членів церкви отримали продуктові набори. Ми дякуємо вам за молитви, підтримку, добрі слова, справи та пожертви. Наша церква стала справжнім прихистком та пунктом незламності для кожного. Ми переконані, що у новому році ми побачимо ще більше Божих чудес і станемо їх учасниками. Друзі, побачимось вже за місяць. До зустрічі!